Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас працює Володимир Гординський та Оксана Фіновська перекладає мову жестів. Листопад вже майже завершився, попереду грудень. І грудень – це перший зимовий місяць. А ось чи не настане зненацька для комунальників міста Хмельницького цьогорічна зима? Ну, знаєте, як бувають, жартують хмельничани, та й не тільки хмельничани, мабуть, в будь-якому місті таке є, що там впав перший сніг, і для комунальників це стало дуже несподівано, і вони не знають, що робити, і там швиденько прибирають чи не прибирають, всі скаржаться. Отже, сьогодні ми будемо говорити про ту зиму, яка насувається, і що очікує на хмельничан. Ну, і я радий вітати в нашій студії Анатолія Нестерука, заступника міського голови Хмельницького. Дякую вам, Анатолій Миколаївич, що прийшли до нас. Ну, і перше все ж таки запитання. Опалювальний сезон розпочався. Розпочався вчасно, все в нас начебто нормально. Ось, але ж зими як такої ще не було. І перше таке запитання в мене якраз в контексті опалювального сезону. Чи вистачить місту того газу на весь сезон, там до квітня місяця? Чи закупили весь газ? І що взагалі очікує в плані? Чи будуть на теплі батареї всю зиму? Тому що ми дивимося, до прикладу, на Шепетівку, там, на жаль, і досі є проблеми. В Хмельницькому все нормально. Що буде далі? Добрий вечір, шановні хмельничани. Хочу сказати, що осінньо-зимовий період, він продовжується не менше 6 місяців. Це складний період для мешканців нашого міста та і для мешканців інших міст України. Чому? Тому що погодні умови і все-таки зима є зима. Ми всі чекаємо якось з насторогою, так що вона може нам якісь сюрпризи подати. Хочу сказати, що питання підготовки до роботи в осінньо-зимовий період, воно в цьому році досить було на високому рівні, як зі сторони міського голови Олександра Сергійовича Семчишина, депутатського корпусу, ну і відділу управлінь, і керівників житлово-комунальних підприємств, тому що, ну і постійно мен на контролі профільного заступника, тому що ми розуміємо, що зиму ми повинні успішно пройти, пережити, і знову ж таки, і зробити висновки і недоліки, які були минулої зими. І ми досить успішно підготовились до осінньо-зимового періоду. І хочу сказати, що це питання, як і організаційно, двічі розглядалось на засіданні виконавчого комітету. Тут розпорядження міського голови створений постійно діючий штаб. І всі питання розглядались в ході підготовки. І ми дійсно своєчасно розпочали опалювальний сезон. І чи вистачить газу нам на весь опалювальний сезон? Дійсно, його вистачить із тої інформації, яку ми маємо від уряду, від Нафтогазу України, тому що підземні сховища закладено великі, ту необхідну кількість газу, яка потрібна на проходження опалювального сезону. І у нас в місті є два комунальних теплопостачальних підприємства «Теплокомунерго», «Південно-Західні теплові мережі». І вони мають номінацію, зараз раніше називали це лімітом, а зараз номінацію «Нафтогаз» називає, а яка різниця, скажу пізніше, між цим. І ми маємо ліміти на природний газ, і щоденно подаємо і гарячу воду, і опалення всі будинки, на об'єкти соціальної сфери, дитячі садочки, лікарні ми почали, і загальноосвітні школи 4 ще жовтня, а в житлові будинки 21 жовтня розпочали опалювальний сезон. Проблема тільки в одному є – це неврегульованість тарифів і невідшкодування різниці в тарифах за минулий рік і несвоєчасне погашення субсидій. Тобто, правильно я розумію, державний бюджет ще винен місту за минулий опалювальний сезон, за що? Різниця в тарифах складає 127 мільйонів гривень по наших двох теплопостачальних підприємствах. Тобто, з державного бюджету мають хмельницькому міському бюджету ще 127 гривень? Ну, не в міському бюджеті, а безпосередньо нашим теплопостачальним підприємством. Південно-західним тепловим мережам 3-4 мільйони гривень і 97 мільйонів гривень. 93 мільйона гривень теплокомуненерго. Але уряд навіть цих коштів не закладує в бюджеті. На цей рік вони не були закладені ці кошти, тільки були закладені кошти різниця в тарифах за 2015 рік. Ми вже закінчуємо 2017 рік, а тільки буквально на тій неділі проведені розрахунки за 2015 рік різниці в тарифах. Уряд говорить про те, що місцеві бюджети мають кошти в зв'язку з фінансовою децентралізацією, нехай цю різницю в тарифах відшкодують з міських бюджетів. Але, на жаль,
за і минулому році, і в цьому році уряд збільшив, додатково надав ті повноваження до фінансування, що повинен уряд фінансувати це пільгове перевезення, це фінансування профтехосвіти. Ну і зараз деякі розмови йдуть, що на 2018 рік планується ще передати на місцеві бюджети пільги. Це також є функції державного бюджету. Але, ну, пільги по сплаті за комунальні послуги, чи які саме? Пільги іменно тим категоріям населення, які мають пільги, субсидії залишають на державному бюджеті, а пільги багатодітним, ветеранам війни, інвалідам війни хочуть передати на місцевий бюджет. Ну, такі задуми є. Але повертаючись до опалювального сезону, хочу попросити хмельничан, що наші теплопостачальні підприємства все зроблять для того, що цілу зиму в всіх наших квартирах і інших об'єктах соціальної сфери буде завжди тепло. Єдине, прошу хмельничан, щоб своєчасно розраховувати за житлово-комунальні послуги, які отримаємо. За опалення в першу чергу. Тому що якщо ми не будемо отримувати коштів за місяць, за той місяць, який ми вже прожили до 10 числа наступного місяця, то відповідно нам Нафтогаз не буде виділяти ліміти на номінації давати на природний газ, і це і буде проблемою. Газ буде в трубі, але Нафтогаз буде зараховувати оплату, ну, вартість цього газу з коефіцієнтом 2,5. Якщо вартість природного газу зараз для населення 6900 гривень для, за 1000 метрів кубічних, то треба буде множити на коефіцієнт 2,5, а така ціна, вартість в тарифі тобто не закладена. Тобто він буде в 2,5 рази дорожче? Дорожче для теплокомунерго, піде на захист тепломереж, якщо ми не будемо своєчасно розраховуватись за той газ, який ми за місяць спожили. От, для прикладу, якщо ми за листопад місяць використаємо там 5 мільйонів метрів кубічних газу, ми повинні Нафтогазу на перше число наступного місяця заплатити ці кошти. Ну і, звичайно, це непросте завдання, тому без підтримки громади, мешканців міста, а в нас в місті є 930 житлових будинків, які мають централізоване опалення, тому я дуже прошу всіх хмельничан, хто отримує субсидії, то, звичайно, держава відшкодує. А хто ще не оформив субсидії, будь ласка, йдіть їх оформляйте, тому що система нарахування субсидій, вона спрощена, там не так складно. І в нас по мікрорайону міста є громадські приймальні, які працюють щоденно і готові всім хмельничанам надати допомогу. Але ви кажете, що там з державного бюджету ще не відшкодували навіть за субсидії минулого опалювального сезону? За минулий опалювальний сезон. Різницю в тарифах. Тільки різницю. Тільки різницю в тарифах. Тобто, субсидії погашені. Так. То за рахунок це все ж таки тільки субсидії? Тільки поточна проплата йде за пізним. Це за жовтень, за листопад і грудень. Тому що в державному бюджеті, на жаль, 10 мільярдів гривень і коштів не вистачає до кінця року, щоб профінансувати субсидії, які будуть нараховані, але не зможе уряд відшкодувати. Ви говорили про ліміти, які зараз називаються номінація. Що, яка різниця? Я щось... сказав, ну, раніше зрозуміло, ліміти це є ліміт такий-то, так? Там, я не знаю, там не мільйон, там хай 10 тисяч кубічних метрів газу там на місяць, да, місто Хмельницького. Ну, а номінація? Там 10 мільйонів. Ну, а може 10. Номінація, різниця тільки всього в кількість. Ну, ми, по-перше, з кожним роком зменшуємо споживання природного газу, і то суттєво. Місто Хмельницький над цим дуже працює, і міський голова ставить ті завдання перед нашими керівниками комунальних підприємств. У нас і створений відділ енергоефективності в місті, і ми розуміємо, що вартість природного газу висока, і ми використовуємо альтернативні види палива, це і щепу, і пілети, ну і далі працюємо, і сонячні батареї використовуємо для, на гарячу воду. Але різниця між номінацією і лімітами тільки в одному – вартості ціни на природний газ. Якщо номінацію нам виділяють, то вартість природного газу 1000 метрів кубічного, ще раз повторюю, 6900 гривень. А якщо ми не проплачуємо цей газ, який нам виділено, там 10 мільйонів метрів, то нам наступний місяць зима газ дадуть. Але тобто ліміт дають, ліміт, але не дають номінацію, так, він дорожче для підприємств. З коефіцієнтом 2,5. 2,5 рази. Це дуже собі небезпечно, тому що цієї зими, яка пройшла, деякі міста в Україні, ну, будемо мати, мали колосальні борги, мільярд і вище. Ну, що стосується, ви сказали, чи зима нас не застане, ну, зненацька, там сніг і так далі, то хочу сказати, що ми
до зимового періоду в цьому році заготовили 13 400 тонн суміші для посипання доріг, тротуарів. Та, Михайлович, це більше, ніж минулого року? Чи ну, так само? Тому звичайно, що 13-400, ну, ні про що не ну, говорить. Хочу сказати, що ми минулої зими витратили 15 тисяч метрів кубічних. Тобто, 15 тисяч тонн. Угу. Ну, чуть більше. Але, крім того, ми маємо можливість і ще в січні, лютому і в березні заготовляти, в разі буде потреби. Угу. Ну, проаналізували ту зиму і цю, дану зиму, ну, в минулому році, ви знаєте, що вже 15 листопада випав сніг і вже повністю і була зненацька. Зненацька, і витратили за тих два дні десь тонн 500-1000 тонн десь суміші. Ну, і будемо казати, все на контролі є. Воно прораховується, чергування вже організовано, всім екіпажам у нас вже чергують нічний час. То якщо, не дай Бог, випаде сніг цієї ночі чи там наступної, то в нас механізми є, люди, персонал є, і, будемо казати, все графіки розроблені, затверджені, і ми готові боротися з снігом. Ну і я впевнений, що ми в цьому році ну, підготовили досить ретельно і техніку деяку придбали. Ми в цьому році в цілому, ну, знову ж таки, і за підтримки депутатського корпусу, міського голови, 52 мільйона на 252 мільйона гривень придбали техніки для підприємств житлово-комунальної сфери. Це немало. Якщо в минулому році на 42 мільйона гривень, то в цьому році 52 мільйони витрачено. Але ж техніка, мабуть, дорожчою стала. Ну, техніка дорожча. Якщо ми в цьому році придбали ще один, будемо казати, глобус – це автомобіль, який осінньо-літній період вулицю як пилисмок прибирає, працює, пилисос так? працює, то на зиму він переобладнає, це комбінований автомобіль, а зимою він розчинно буде поливати вулиці, дорожне покриття від снігу. Ми придбали вартість такого механізму 9 мільйонів 600 тисяч гривень. Звичайно, він дорогий. Ну, але це надійна техніка, і вона ж придбана не на один рік. Ну, і крім того, ще і для комунального підприємства будівництва, ремонту, експлуатації людей ми придбали ще піскомашину, яка піском посипає соляною сумішю в зимовий період, а літом використовується для, як самоскид для інших цілей. Ну і так, і для ЖЕКів деяку техніку придбали. От дивіться, ви згадали минулий рік, 15 листопада, коли зненацько впав сніг. Ну так ніколи. Ну, було таке, я як згадаю. Ну, була непроста ситуація. Було гарно на вулиці, але так. Важко було ходити, навіть не те, що їздити. І тоді, наскільки я так пригадую по пам'яті, говорили про те, що все ж таки не вистачає техніки, не вистачає людського ресурсу. Дійсно. То в цьому році, я так розумію, завдяки тому, що придбали нову техніку, вистачить? Чи буде, ну, знову ж таки, ми будемо бачити якісь тракторці, які так. їдуть, можуть, не можуть, але їдуть і намагаються почистити, якщо багато снігу. Шановний, надати інформацію хмельничанам, що в нас в місті є 428 кілометрів доріг. Для їх утримання, ну, так як ми розуміємо, належного утримання на високому рівні, потрібно 48 одиниць техніки, 42 одиниці техніки по розрахунках. Ми маємо 26 одиниць. Ну, це в нашому комунальному підприємстві, тільки по міністру ремонту та експлуатації доріг. Ну, я, видно, що недостатня кількість. Але все одно ми будемо все робити, щоб вулиці, в першу чергу, де громадський транспорт, це і під'їзд до лікарень, до дитячих садочків, шкіл і інших стратегічних об'єктів. Ну і протягом дня будемо розчищати інші вулиці. В кожний мікрорайон ми направляємо техніку, там Книжківці, там Лєзнєво, Дальні Гречани, і Ружична, це як правило, проїзд триквартальний. Ну, і ми придбали невеликі тракторці, це для того, щоб розчищати тротуари. Тому що, на жаль, двірників у нас більше 100 чоловік вакансій є. І, а в зв'язку з тим, що в цьому році ще в зв'язку з відкриттям візового режиму масово поїхали мешканці міста на заробітки. Ну, ми не можемо такої заробітної плати виплачувати, як в Польщі, тому що це все залежить від тарифу. Тарифи затверджує Національна комісія, якщо взяти водоканал, чи теплокомунеру, чи південно-західні теплові мережі. Ну, ясно, що в цілому по житлово-комунальному господарству міста ми маємо біля 300 вакансій зараз спеціалістів різних професій. І трактористи, і бульдозеристи, і водії,
і зварювальники, електрики, кіповці, комп'ютерник. Ну, вони комп'ютерники вони так. Не прибирають. Да. Вони це, не прибирають, але нас... дивіться, ви кажете, що є 100 вакансій двірників. Тобто виходить так, що в Хмельницькому не вистачає людей, які прибирали так. Би в дворах. Ну, просто для мешканців міста вважає, що ця робота для них непрестижна. І ми маємо досить багато двірників, які проживають в сільській місцевості. І от той, це з навколишніх сіл? Навколишніх сіл. І ви всі пам'ятаєте, яка була минула зима? А за минулу зиму 74 рази змінювалися за зиму погода. Бували такі дні, що зранку мороз, потім пішов дощ, і місто стає повністю крига на все місто. Так, потрібно було посипати піском. До вечора знову мороз, і як тільки така погода стає, автобуси не в'їжджають в сільську місцевість, і людей цих довести, а якщо приїжджають, то вже під обід. І відповідно, ми мали багато нарікань від мешканців міста, от вийшов з під'їзду, а вже ледиться. Ну, що можемо зробити, якщо мешканці міста не хочуть йти працювати двірниками? А, ну, є ще, слава Богу, що багато підприємництвом займається і є можливість на ринках більші кошти заробити, чим працюючи в житлово-комунальній сфері. А яка зарплата двірника? Хоча б ну, двірника вже в житлово-експлуатаційній, ну, не житлово, вони зараз називаються муніципальні управляючі компанії, то мінімальна 3200, це, будемо казати, загальна. А якщо відрахування, то виходить 2500, 2600 отримає. Комунальне підприємство по експлуатації доріг, то загальна до 4000 гривень. Ну, трошки більше ми в цьому році підняли. В ЖЕКів, так і по-старому. Ну, називаємо по-старому ЖЕКи, да, бо ще ці умки ще... Муніципальні управляючі компанії. Ну, якби мешканці міста сплачували своєчасну квартирну плату, а заборгованість є 12 мільйонів 400 тисяч по всіх управляючих компаній, ну, відповідно, була би можливість підняти заробітну плату тим же електрикам, тим же двірникам і іншим категоріям працівників. Ну, і не раз мешканці кажуть, а що ЖЕКи нам роблять? Вони нічого не роблять, ми їм не платимо. Ну, так вони не роблять. Іншого джерела надходжень житлово-експлуатаційних організацій, як квартирна плата, немає. Я вже не раз бував на зборах і казав, шановні, якщо ви нарікаєте на роботу нашої управляючої компанії, чи раніше ЖЕКи, держава дає можливість створити об'єднані співвласники багатоповерхових будинків. Виберіть іншу форму управління, попробуйте самими, ми допоможемо і нормативну документацію, і сесії міської ради прийняті, прекрасна програма. Це будь-які провини капітальних ремонтів, утеплення будинків, 70 на 30, якщо будинок має статус ОСББ, об'єднані співвласники багатоповерхових будинків. Ну, у нас в місті є вже 338 для інформації ОСББ, ну, але це в основному будинки, які побудовані за останні 10-15 років. Там, де нові технології, інші матеріали примінялись, там каналізаційні труби чи водопровідні труби. Ну, і, по суті, будинки, в які ще не потрібно там багато грошей вкладати, ще, бо вони ще нові. Вони ще мають років 30-40 без великих капітальних вкладень жити, існувати. Їх тільки потрібно підтримувати на належному рівні. Ну, і досить є успішні ці будинки. Але багато мешканців, які будинками, які по 40-50 років, вони бояться цього. Ну, і частина мешканців, скажу, що минулої зими в нас в місті біля 100 тисяч сімей, 46% сімей отримували субсидії. Тобто, хто отримує, це майже в будинку 50 на 50. То в нас, по суті, 50% населення, будемо говорити так, це отримує субсидії. Минулої зими. Ну, в цьому році буде менше, в зв'язку з тим, що з 1 січня підвищилась мінімальна заробітна плата, вона стала 3200. Ну, і крім того, зараз уряд вніс деякі поправки, вже нарахування субсидій на новий опальний сезон вимагають від органів, від тих, хто субсидії оформляє, звіт за перше півріччя, перший, другий квартал, звіт про доходи. Це там, де вже збільшені там доходи вже, трошки. Да, я зрозумів. Толя Макарович, у нас дзвіночок є. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Це мешканець Хмельницького Михайло Анатолійович. Так, слухаю. Я тут почув такий вопрос, от тут я сказати вам, що дворників нема. Там силку набирали туди-сюди. Ну, взяти при Союзі було, таке. До чого таке інтересу странно? Ну, давати так само служебні квартири, і не треба буде, вже сіл треба від людей.
дворниками, то можна виділяти ті служебні квартири, як колись при Союзі були. А що, зараз же невозможно? Дякую за дзвіночок. Дивіться, щоб заманити дворників. Я зрозумів запитання. Чи можуть їм виділяти квартири? Будемо казати, нашого слухача питання дуже слушне. Ну, але хочу сказати, якщо в радянський період будувалися житлові будинки за рахунок державних капітальних вкладень, так, то було, ну, є закон, і в кожному будинку 1% житла, ну, надавався працівникам 2%. Угу. Ну, взагалі, то давали двірнику і там слюсару чи іншим комунальним підприємствам, водоканалу, теплокомунерам. Ну, зараз, за роки незалежності, ситуація змінилася. Все будівництво житла ведеться за рахунок інвесторів, за рахунок людських коштів. Такого ми не можемо забрати, але щоб заставити забудовника, щоб він нам віддавав це житло. Бо це кошти, які вклали персонально мешканці. Але розуміючи цю проблему з кадрами, ну, і міський голова, будемо казати, прийняв рішення і 2 роки назад на сесії міської ради були виділені земельні ділянки. В цьому році ця робота продовжена. Тільки в цьому році 53 ордери службових квартир міський голова вручив працівникам житлово-комунальних наших підприємств. І це будемо і наступний рік також робити. Але це неможливо, якщо було це втрачено, вже 26 років незалежно цього не робилося, то ми за один рік ми не можемо такій кількості двірників надати 200 чи 300 квартир. Але ми цим шляхом йдемо і шукаємо варіанти. Я ж кажу, це немало. В цьому році 56 квартир і ще до кінця року 60 квартир отримають ордери працівники наших житлово-комунальних підприємств. Але це в загальному працівники всієї сфери комунальної. Це не по місту. На ще один дзвіночок. Доброго вечора. Да, ми вас слухаємо. Рибалка 18/2. Возле столбов, которые освещают двор, можно обрезать ветки деревьев или нет? Ведь сколько уже говорили этому шестому ЖЭКу, все у них нет времени и нет возможности. 10 лет уже нет возможности. А ще раз скажите адресу, ще раз. Степана Бандери, 42. Говорили, что значит 18. Надо, чтобы листья опали. Уже листья опали, все, значит, но дела-то нету. Я понимаю, що в центрі города там люди, більше людей ходять, там регулярно обрізають. А здесь що, не люди живуть, що ли? Дякую. Ми обов'язково це питання на цій неділі буде вирішено. І хочу сказати, що ми в місті досить багато омолоджуємо дерев. Ми таку інформацію надамо для мешканців міста і в нашій газеті Проскурів, на сайті міської ради. Повірте, ну, ця робота постійно проводиться по всіх наших мікрорайонах міста, по всіх управляючих компаній. І в цьому році, і весною, і зараз листя з дерев дійсно впало вже, і ми зараз, це листопад і грудень місяць, січень, лютий і березень будемо цю роботу виконувати. Mm-hmm. Ну, якщо ваші звернення були такі, я хочу сказати, ну, якщо ви звертаєтесь в наші житлові організації, якщо щось не знаходите порозуміння, можете дзвонити в будь-який час на нашу службу цілодобово 1580 при міській раді відділ управління міським господарством. Вони щоденно і кожного ранку дають інформацію, як і міському голові, так і мені, як заступнику, що за добу сталося в місті, які є невиконані звернення мешканців. Ми такого не допускаємо, щоб нереагування не було. Повірте, я вибачаюсь за роботу управляючої компанії. Ми все-таки кадрові зміни в ці компанії зробили. Новий керівник, він старається, прикладає немало зусиль. Але повірте, по управляючій компанії «Заріччя», вона зараз називається так, заборгованість мешканців по квартирній платі 2 мільйони 680 тисяч гривень. Якби хоча б 1 мільйон мешканців сплатили, то ми б могли, крім тих людей, що працюють в компанії, в житловій компанії, набрати ще більше працівників, щоб вони ті заявки, звернення, які йдуть від мешканців, більш ефективно і в тислі терміни виконувалися. Дякую, Анатолій Макарович. Ще один дзвіночок. У нас вже перетворюється в такий прийом громадян, мабуть. Будь ласка. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір, Мослав. Добрий вечір. Анатолій Юрійович, Анатолій Макарович, ми вдячні, скільки ви прикладаєте зусиль. Ми зараз бачимо по городу, що робиться головою і міською радою всією. Ми відчуваємо це. У мене запитання таке, трошки мені страшно якось стало. Почув, що на Новий рік купили, значить, ялинку, заплатили 2 мільйони. Скажіть, будь ласка, а не можна було за 100 тисяч привезти красуню з Карпат, відробила і відправили її далі?
Дякую за запитання. Хочу сказати вам таке питання, що цю ялинку, що купили, то її купили не на один рік і не на два роки. Вона буде служити, ну, мінімум 20 років. Тому що і порахувати, скільки ми кожного року витрачаємо на ялинки, оцей каркас, що кожного року виставляється на Майдані, на Майдані, то це немалі кошти. І розумієте, що якщо порахувати ті кошти, то вона себе виправдує. Ну і крім того, ми прагнемо до кращого. Я думаю, і в цьому році головна ялинка буде знаходитись на вулиці Проскурівській, біля кінотеатру імені Шевченка. Ми вже тут на Майдані не будемо ставити ялинку. Тут, бо фактично всі мешканці міста, хто в місто приїжджає, там. Ну таке рішення прийнято. Я не думаю, що воно помилкове, чи воно щось гірше зробить для нашого міста. Ще один дзвіночок у нас. Доброго вечора. Добрий вечір. Зірвався. А ні, да-да, ми вас слухаємо. Доброго дня. Хотів би запитати, я живу по вулиці Проскурівська, 21, брік 31. Ми неодноразово зверталися вже з питаннями по будинку. У нас там і дерева на криші валяться, скажімо так, і будинок вже розпадається. І ми не один рік вже звертаємося по цьому всьому. Частину будинку зробили, а частина в нас так і висить. Ну, Дякую. Ні ремонту в під'їздах немає. Так. Ваш частину будинку дійсно ремонту зробили, а другу частину воно в плані також є. Ну, повірте, що в місті є 1565 житлових будинків. Ну, там, де нові будинки, ніхто, звичайно, не робить ремонту. А будинки, які, ну, вже, які експлуатуються 30-40 років, потребують колосальні кошти. Тому прошу вибачення, але ми за один рік чи за два роки не можемо всі будинки капітально відремонтувати. Будемо далі працювати, щоб і зробити ще наступні під'їзди. До кінця вже завершити ремонт. Раз розпочали, ми його на півдороги не залишимо. Толя Макарович, ще в мене таке запитання. Ви згадували про ту машину «Глобус», яка взимку буде поливати дороги. Так. Оце, я так розумію, це от міф, не міф, про те, що все ж таки, ну, будуть цього року використовувати нову технологію боротьби з ожеледицею, так, і на центральних вулицях будуть чимось там, якимось спеціальним розчином. І дуже багато про це говориться в тому сенсі, що оцей розчин, він буде шкідливим для, як для гуми автомобілів, так і для взуття, ну, людей. Чи не станеться так, що після оцієї зими 17-18, я вже не кажу, автомобілі, в принципі, так само, і так само прості пішоходи залишаться без гуми там, хтось на чоботях, ну, хтось на цьому. Без гуми, що це за розчин і для чого? Ви розумієте, це чистий соляний розчин, сіль, яку ми щорічно закупляємо. На Україні одне підприємство, яке поставляє всім регіонам України, Артем Сіль. Так. І сіль, вона ніяка, ну, будемо казати, не така шкідлива, як там каліній чи якісь там солі. Ми таких не використовуємо. А взагалі щорічно ми заготовляли, і в цьому році так заготовили соляну піщану суміш. В основному буде використовуватись для доріг. Але різної концентрації солі. На сильні морози ми таку суміш зробили 50/50, 50% солі. Ну це для посипання. Це для посипання. А полив, от мене цікаво, що таке полив? Це чиста сіль і розведена водою. І ми закупили такий, будемо казати, ну, посудину, де буде сіль розводитись, і буде заправлятися ця поливальна, ну, ця машина «Глобус», на ню ставиться також таке змонтована, ну, можна сказати, бочка, і буде поливати соляним розчином рано і ввечері, просто дорога буде суха. Звичайно, на сіль впливає на гуму і на самі, ну, на автомобілі, але багато мешканців міста, коли зима є, наводять приклади Вінниці, Києва, от подивіться там, чого ви щось нове не запроваджуєте. Ми попробуємо, побачимо, як воно буде. Може, оце і використовують в Києві і Вінниці, я так розумію. Вінниця, ні, інші міста, Дніпро, Харків, досить багато, і місто Львів. Ну, ми попробуємо, як воно буде. Якщо воно буде дуже погано, ну, припинимо. Якщо ми залишимося без взуття і без гуми, значить більше не будемо використовувати. Ми ж на тротуари не будемо лити. Люди, мешканці ходять по тротуарах. Але дорогу будуть переходити. Ну так, звичайно. Я зрозумів. У нас ще один дзвіночок. Доброго вечора. Алло. Да-да, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Хочу задати таке питання проблематичне. Це Тернопільська, 26, будинок наш. Угу.
І в нас проблема із опаленням. Один стояк дуже гаряче, а другий стояк взагалі ще за спочатку опалювального сезону 16-18 градусів. Лічильник у нас є, стоїть на під'їзд. Але ми його там не включаємо, вже навіть не регулюємо, щоб це саме. Чи це, я не, в общем, ми не можемо поняти, що таке, хто нам допоможе в цьому, щоб було одинакове тепло. Я зрозумів. Щоб однакова температура була, я зрозумів теж. Добре. Ми, дякую. Наприклад, не мали ще ні одного дня, тільки 16-18, ще й морозів не було. Ну, я хочу сказати, вас запевнити в тому, що я зараз після прямого ефіру дам доручення нашому комунальному підприємству та південно-західним тепловим мережам, і вони завтра вийдуть і відрегулюють тепло, щоб на всі під'їзди було однакова кількість теплоносія. На кожному будинку, а я вже сказав, у нас в місті 930 будинків. В минулому році було доручення міського голови Олександра Сергійовича Семчишина, і ми 100% на всі будинки встановили лічильники обліку тепла. І це дало свій результат в тому плані, що вже мешканці не кажуть, за що ми платимо, що скільки спожив будинок. Єдине, що втручання в лічильники, от є старші будинку, які підкручують там, сюди і туди, воно розбалансовує тепловий режим. Але завтра працівники Південно-західних теплових мереж вийдуть, і я візьму на контроль це питання. Це Тернопільська 26. Тернопільська 26, я записав це питання і сам перепровірив. Ще один дзвіночок, мабуть, останній на сьогодні. Добрий вечір. Алло. Да-да, ми вас слухаємо. Я Анатолій Макарович. Погано чути. Слухайте, це вас пішов. Відійдіть, будь ласка, від телевізору, тому що... Я вас був зараз. По поводу прив'язаного асфальтного покриття. Нічого не зрозуміло. Відійдіть, будь ласка, від телевізору, тому що фонить і ми вас не чуємо. Володимир Васильович. Ага, так. Да. Та я б у нього вже на прийомі брали відпустці. Він каже, кошти кошти. Що, нема коштів. Що, нема коштів? Яке питання? Ходь адресу зроби. Не знаю, погано чути. Я вибачаюсь, ми вас погано чуємо. Відійдіть, будь ласка, від телевізору і спробуйте ще раз пояснити, якщо ви ще нас чуєте. Інакше ми просто вас не почули в студії, тому що фонить ваш телевізор, який ви дивитесь нас. Ну, ось такі технічні проблеми. Ну, добре, можливо, нам, якщо ця людина нам ще раз зателефонує, то я попрошу режисера вивести її в ефір, і, можливо, ми все ж таки почуємо це запитання. А час у нас вже майже завершений, ми ще не про все поговорили. Ви говорили про теплові лічильники. Це, в принципі, я так розумію, дало якусь певну економію все ж таки. Звичайно. А ось полусловом такого мовились там про утеплення, да, будинків. Взагалі хтось підраховував у міській раді, наскільки це утеплення будинків, воно ефективне в плані грошах для мешканців? Ну, я хочу сказати, що в нашому місті прийнята дуже гарна програма. Це по утепленню житлових будинків. Вона передбачає, що будинок знаходиться на балансі або утворено ОСББ, то 70 на 30. 70% міський бюджет кошти сплачує. Це а 30% за утеплення, так? За утеплення, а 30% мешканці. І ми вже в місті утеплили 6 житлових будинків, зараз ще 3 будинки утеплюються. Перший будинок був в минулому році по Степана Бандери. І за минулий опальний сезон, ну, значно суттєво, майже вдвічі зменшується оплата за опалення. Це для мешканців дуже, ну, будемо казати, добре. І ці кошти, які вони вкладають, вони за один опальний сезон себе ці кошти, ну, виправдовують. Крім того, хочу ще сказати про те, що змінюються фасади житлових будинків. Ми хотіли би думати, що мешканці, які живуть в панельних будинках, де тепло майже не затримується, скільки туди не давай, там на подачі хоч буде 100 градусів, то тепло через ці щілини міжпанельні, воно просто виходить з цих квартир. І знову ж таки, ці будинки мали би інший зовнішній вигляд, а саме основне, щоб мешканці відчули би тепло в своїх квартирах. Ну і наступне, щоб вони значно платили би за опалення. Я думаю, що
мешканці це розуміють, і деякі вже от розуміють, я вже сказав, 6 утеплили і остальні, і зараз знову ж таки є. Тобто рахували, економія відчутна, я так розумію, якщо в 2 рази, велика економія, зараз є біля 10 будинків, рахунки не маленькі. Які бажають на наступний опальний з весни розпочати утеплення своїх житлових будинків, бо в зимовий період такі роботи не виконуються. Толя Макарович, ну я так підсумую, начебто зиму маємо перезимувати нормально, але я в цьому впевнений. Але питання по грошах, по кишені, все ж таки, тарифи на опалення, чи не станеться так, що до кінця опального сезону, перепрошую, вони можуть підвищитися? Чи поки що це не розглядається, це питання? І друге питання, все ж таки, по воді, яке водопостачання та водовідведення, скоріш за все, я так розумію, з нового року, можливо, подорожче, тому що є проєкт постанови НКРЕ. Я хочу сказати, заспокоїти хмельничан, що тарифи на цей опальний сезон, вони в нас є найнижчими були, є і залишаються найнижчими в Україні. Ну, вартість одної, ну я в такій випадках, Анатолій Миколаївич, кажу, мені від того не легше, що десь дорожче. Та, мені звичайно, і так дорого в Хмельницькому. Щоб вони були ще вище, нижче, це залежить від вартості газу. Якщо уряд не підніме ціну з нового року на природний газ, то вони залишаться такими до кінця опалювального сезону, які вони зараз є. Бо вони залишаються в нас незмінні, навіть і по південзахідних теплових мережах вартість одної гігакалорії на 7 гривень дешевше, ніж вони були до цього опального сезону. Ми тільки чекаємо, НКРЕ затвердило, чекаємо опублікування засобів масової інформації, тоді доведемо до мешканців міста. Що стосується тарифів на воду? Тарифи на воду, навпаки, на 26 копійок вода подешевшає. Чому? Тому що Національна комісія регулювання тарифів забрала з тарифа повірку лічильників води. Тобто вони їх знову за гроші залишають. Знову залишають на мешканців. Я зрозумів. Ну, от така ситуація. Повірка лічильників – це не раз в місяць, і не два рази в місяць, раз в три роки, тому це, можливо, це приємна новина, і на ній і завершимо наш ефір. Дякую вам, дякую всім, хто приділив увагу нашому ефіру, ну і до зустрічі.